Мати 20-річного Михайла Юркова прийшла на церемонію вручення відзнаки «Почесний громадянин Хмельницького» зі своїми дітьми. Їх у родині було шестеро. В руках сестри Михайла – його портрет. Герой навчався на архітектора, але вирішив, що під час війни його місце на фронті. Загинув 6 березня під Бахмутом. Ми разом з ним служили в 56-й бригаді, 37-му батальйоні. Михайло був оператором безпілотних літальних апаратів. Ще один син зараз на запорізькому напрямку. Молимося за всіх. Нехай всі повертаються живі. А ті, хто вже не зможе повернутися, вони все рівно живі для нас. 16 лютого на Бахмутському напрямку під час виконання бойового завдання поліг хмельничанин Дмитро Бірюк. Нині відзнаку героя приймають його діти – Станіслав і Катерина. Загинув чоловік на Донеччині, Лиманський напрямок, село Діброва, коли вони відбивали наші позиції у ворога. Йому виповнилось 42 роки. І через 3 тижні він загинув. Дуже важливо, що наші хлопці пам'ятають. Дуже важливо. Для мене, для моїх дітей важливо, що його не забули. Біль і сльози. Кожна родина втратила у цій війні найдорожче – своїх синів, братів, батьків. Син Надії Шевчук Олександр був юристом. Загинув 30 червня на Луганщині. Дуже тяжко для нас, тому що він в мене один єдиний, прекрасний батько. Двох дітей. І у нас, як для батьків, дуже тяжко залишитися без підтримки, без опори, без помічника. Дуже тяжко. Але вічна слава. Будемо пам'ятати, любимо, сумуємо. Слава герою! Найвищу відзнаку громади – почесний громадянин Хмельницького – вручили 128 родинам героїв посмертно. Торік таких нагород було 94. Почесними громадянами посмертно стали наші герої, наші хлопці. Ну і, власне, вручаємо ці відзнаки родинам. Так само відзнака передбачає виплату грошової допомоги. Загалом майже 17,5 мільйонів гривень ми виділили з міського бюджету на допомогу сім'ям родинам, родинам героїв, які отримали звання почесний громадянин. Хочу висловити співчуття усім родинам по втраті рідних. Зі свого боку можу сказати, що ми в Хмельницькому показуємо, що ми пам'ятаємо кожного з них і будемо все робити, щоб пам'ять про них насправді жила вічно. Понад 7 хвилин лунали у залі імена всіх полеглих з 2014 року героїв. Їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.